Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і довіряєте нам. У студії для вас працює Аліна Блохіна, і я рада вітати гостя цієї ефірної години. Це Руслан Бортник, політолог. Пане Руслане, доброго дня вам. Вітаю вас. Власне, почнемо із такого. На ранковому засіданні парламенту народні депутати ухвалили зміни до бюджетного кодексу, а також проголосували за продовження робочого дня, допоки не будуть проголосовані всі законопроекти бюджетного пакету. Голова уряду Володимир Гройсман був присутнім на засіданні. Відповідав на питання народних депутатів і особисто закликав проголосувати. Давайте подивимося, як це було. Я розумію, що є різні намагання там поправки врахувати чи не враховувати. Що таке 800 мільйонів? Це 800 мільйонів, які залишаться в обласних бюджетах, а нам з вами ветеринарну медицину, клініки і все інше не буде як просто фінансувати. Ми маємо це зрозуміти. І от для того, щоб був цей баланс, тому що цей податок закріплений був за місцевими бюджетами для того, щоб вони виконували цю функцію. Вони її не виконують. В тому є проблема – частину забрати і утримувати. Я наголошую, це 800 мільйонів – це програма. Якщо ми не врахуємо її зараз, кошти залишаться в областях, а програми не буде. Я думаю, що питання епізотичних заходів, в тому числі і тих явищ, які ми мали з точки зору африканської чуми і так далі, потребують від нас рішень. Тому це перебалансування і відбулось. Тільки для того, як тут немає жодних інших питань, і ніхто не ображає місцеві бюджети. Ми дали 10% на податок з прибуток підприємств, ми дали 15% ПДФО, але є і функції держави, які ми маємо з вами виконувати. Тому я би просив все ж таки врахувати позицію бюджетного комітету, який детально це розглянув, і я не бачу жодної шкоди для того, що ми будемо це питання утримувати в рамках держави. Чи проголосують сьогодні народні обранці за бюджет на 2018 рік? Будемо говорити з паном Русланом про це. Ми вже маємо таку традицію, знаєте, що бюджет, державний кошторис країни приймається уночі. Під ялиночку. Да. Ну, ви знаєте, минулого року це було 20 грудня, зараз у нас 7 грудня, ще до нового року є час. Але все ж таки, як гадаєте, чи сьогодні проголосують народні депутати? Продовжили робочий день, чи буде голосування ефективно? Я думаю, що вірогідність голосування сьогодні за державний бюджет дуже висока. За великим рахунком, всі найгостріші питання сьогодні вирішені. Дійсно, залишаються ще конфлікти, знаєте, таке тертя під килимом між тими чи іншими галузевими елітами, між регіональними і центральними групами гравців. Але серйозних проблем сьогодні немає. Тобто єдина інтрига залишається, чи проголосують сьогодні бюджет уже в цілому, тому що можуть проголосувати повністю в другому читанні в цілому, можуть ще щось залишити і допрацьовувати. Хоча я не виключаю, що сьогодні проголосують в цілому. Єдине, що цьому може перешкоджати, як якісь політичні кризи. Якщо виникнуть політичні питання, там пов'язані з тим, що останні днями турбувало Україну, стосується боротьби з корупцією, протестів, всього іншого, це дійсно могло б зірвати це голосування. Але на сьогодні в залі, я думаю, що десь 250-270 голосів за бюджет вже є. Дивіться, була інформація в українських ЗМІ про те, що Петро Порошенко зранку збирав у себе фракцію БПП. Припустимо, що якщо ця зустріч була, то вони там мають певну консолідовану позицію. До прикладу, до них може долучитися Народний фронт, який є другим складником коаліції. Хто ще? Радикальна партія Ляшка, вірогідно, тому що це партія, яка голосувала двічі підряд за державний бюджет. Вірогідно, що можемо побачити там голоси частково і Самопоміч, і Волі народу, і інших, і незалежних депутатів, і мажоритарщиків, які зацікавлені в інвестиціях в свої округи. Розумієте, насправді ключовим політичним документом для нас щороку є саме бюджет. Адже якщо коаліція і депутати проголосували за бюджет, вони зацікавлені в його виконанні потім. Тобто голосування за бюджет – це завжди забезпечує стабільність уряду щонайменше на півроку, а вірогідніше й на рік. Тобто всі зацікавлені, щоб цей уряд працював, щоб всі витрати, які там закладені, щоб всі коришки, які там нарізані, вони були роздані. І тому це надзвичайно важливий документ, набагато важливіший багатьох інших політично таких дуже голосних документів. Пане Руслане, от проблема у тому і полягає, що документ цей дуже важливий, тому що він фактично вирішує долю певних сфер діяльності. Ви сказали, от галузевий аспект розвитку України на наступний рік. Але чому бюджет завжди голосується вночі? Тому що і в парламенті постійно перед
самим днем голосування говорять про певні торги і про певні домовленості між фракціями, між певними політичними групами. Які ці домовленості можуть бути цьогоріч? Цьогоріч ці домовленості стосуються передусім кількох сфер. Це податкова і фіскальна політика. Хто буде контролювати податки, центральні, регіональні бюджети, в яких пропорціях, хто буде контролювати митницю. Серйозні дуже конфлікти, він сьогодні продовжується, навіть в словах прем'єра, це чутно в аграрному комплексі. І питання не лише африканської чуми свиней, про яку згадав прем'єр, хоча це дуже гостра проблема в Україні. Проблема і розвитку тваринництва, проблема садівництва, фермерства, там різні групи впливу борються за цей кусок. Серйозна проблема в інфраструктурі, в яку збирається прем'єр наступного року знову ж таки додати, виділити серйозні гроші. І тут боротьба між місцевими елітами і регіональними за те, хто їх буде освоювати, хто де буде будувати дороги і відповідно бути зацікавлений. В цьому серйозний був конфлікт, але він сьогодні вже вирішений стосовно фінансування Збройних сил і військово-промислового комплексу. Адже багато інтересів сьогодні і Народного фронту, і Блока Петра Порошенка сконцентровані на підприємствах військово-промислового комплексу. Це от ті ключові речі. Є ще окреме питання, це мажоритарщики. Вони кожен мажоритарщик очікує якоїсь бюджетної подачки. Якщо казати простіше, тобто гроші, які йдуть на фінансування в окрузі, на так називані капітальні вкладення. Тобто щороку це від 5 за останні роки десь до 50-70 мільйонів гривень, в залежності від ваги мажоритарщика і округу, ці мажоритарщики отримали. Потім вони ці гроші, які інвестує уряд, видають за свої здобутки виборців. Тобто це окрема проблема. Окрема проблема регіональні еліти. Ну, окрема проблема є галузеве лобіювання, про що ми частково згадали. Оце все треба поєднати. От якщо гравців дуже багато, це дуже складно поєднати всі ці інтереси, тому що все ж таки пиріг обмежений. І як ти його не нарізай, наскільки часто більше цього пирога не стане. А гравців багато? Гравців багато, і те, що минулого року вдалося таки 20 грудня, а не 31-го, там, умовно кажучи, говорить про те, що кількість гравців зменшується. За останні два роки кількість гравців насправді зменшилась. Кількість фінансово-політичних груп, які претендують на долю бюджет, зменшилася. І це трохи, звичайно, спрощує уряду приймати відповідні рішення. Крім того, я вважаю, це таке розумний ход хіду Гройсмана, який, правда, нічого не дає суспільству, за рахунок роздування дохідної частини державного бюджету більше кому нарізується. Але потім по факту ці статті не виконуються. От ми цього року аналізували лише аграрні статті, так третина аграрних статей взагалі не фінансувалися цього року. Тому що в них не було грошей, не були прийняті відповідні підзаконні нормативно-правові акти. Тут, умовно кажучи, те, що зараз наріжуть, ще не обов'язково, що потім роздадуть. Але уряд це робить. Він нарізає всім. Хто сильно дуже просить, тому він дає. Не факт, що потім йому вистачить. Але все ж таки, знаєте, хочеться для розуміння наших глядачів, от все ж таки дати відповідь на питання. Державний бюджет 2018-2017, будь-якого року. Зараз ми говоримо про бюджет, 2018, да. Так, проект, да, цього бюджету. Так, це дерибан чи ні? Це завжди дерибан. Це завжди дерибан. Це і не тільки в Україні. Тут це в усіх країнах дерибан. Але справа в тому, що в Україні це не просто бюджет, це бюджетний кодекс. Тобто, в відміну від інших країн, у нашій країні бюджетом зупиняють ті чи інші соціальні пільги, тобто регулюють соціальні стандарти. То цей документ, який включає в себе зміну в десятки, якщо не більше, інших законів. В світі так не робиться. В світі бюджет регулює лише бюджет, а не є таким соціально-бюджетним кодексом, який щороку кардинально змінюється в залежності від інтересів, забаганок і можливостей уряду. А нас, на жаль, це відбувається, що руйнує якусь послідовну системну соціальну політику. Добре, якщо говорять, до прикладу, про якщо ми беремо союз БПП і Народного фронту, і зараз багато говорять про те, що радикальна партія готова йти на певні поступки щодо представників коаліції, так само коаліція готова йти на поступки радикальної партії. Зрештою, фракції, їхні інтереси, вони так само будуть якимось чином домовлятися для того, щоб виграти собі певні дивіденди. Ну, минулого року та ж сама радикальна партія спочатку клялася, що не проголосує за злочинний бюджет, потім, як тільки там з'явилися відповідні суми в рядочку навпроти фінансування пожежних машин, які пов'язують з радикальними партіями, одразу ж ця фракція проголосувала. І вона неодноразово голосувала. Звичайно, це торги, і я думаю, що риторична політика багатьох політичних груп може бути кардинально змінена в результаті цих торгів, а торгуватися Гройсман вміє. Він до цього часу є, насправді, тіньовим головою Верховної Ради, незважаючи на наявність Парубія.
Отже, бюджет 2018 року. Державний кошторис фінансує всі прийняті восени реформи: пенсійну, освітню, медичну. Він збільшує фінансування пріоритетних для країни напрямків, безпеку та оборону, нові дороги та теплі енергоефективні будинки, нові школи та дитсадочки, запевняють у Кабміні. Зазначимо, що урядовці впевнені, у 2018 році сума усіх бюджетів країни перетне позначку в 1 трильйон. І це буде рекордна сума з часу проведення грошової реформи у 1996 році і впровадження гривні. При цьому у кошторисі закладено курсом на рівні 29 гривень за долар. Втім, не усі економісти вірять у такий низький рівень інфляції. Пане Руслане, у мене до вас питання. Я от у понеділок читала пояснювальну записку до проекту бюджетного кодексу, якраз підготовлено друге читання. І знаєте, я для себе відмітила один момент, там, до прикладу, були видатки там на медикаменти, там, до прикладу, да, до інституту раку, там і ще на певні потреби звичайних людей, до прикладу, якщо ми беремо там ліки, медикаменти, медичне забезпечення. Там були закладені суми приблизно 10 мільйонів гривень. Ну, от я бачила конкретні цифри 10. В той же час там були дуже досить великі суми закладені, до прикладу, на фінансування українського там кінематографу 500 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що звичайно потрібно розвивати і культурну складову, але все ж таки, чому такі різнобій? Залежить від, скажімо так, ефективності лобістів. Якщо кінематограф дійсно хтось лобіював, і сьогодні ми знаємо, що люди, які очолюють кінематограф, досить близькі до певних політичних сил, тобто вони через Народний фронт, через все лобіювали це питання, то вони змогли отримати таку суму. І це дійсно може бути одним з найцікавіших бюджетів в частині саме гуманітарної політики. Тому що стане завжди гуманітарна політика в Україні фінансувалася за остаточним принципом. Що залишилось? Які крихти на столі залишились, то і змили на гуманітарну політику. Зараз йде певний крін, такий крен, і фінансується суттєво гуманітарна політика. Звичайно, це має сенс для держави, але ми ж розуміємо, що таке 10 мільйонів для інституту раку. Це 20 хворих від сили. Це 20 хворих, якщо які знаходяться в тяжкій стадії які-небудь захворювання. Ну, нехай там 50 буде хворих, але не більше. Це ніщо. Ці гроші ніщо, і це означає, що, на жаль, наші люди будуть вимушені лікуватися за свій рахунок, а враховуючи рівень життя, вони не вимушені будуть не лікуватися. Тобто, тому це неправильно. Все ж таки, на мою думку, ми сьогодні знаходимося в такому в абсолютно критичному стані, і головний інструмент сьогодні виживання країни – це відновлення позитивних популяційних тенденцій, тобто збільшення народжуваності, покращення рівня здоров'я. Якщо ми будемо фізично просто вимирати як нація, то ніякі економічні, військові і культурні зусилля не допоможуть нам. Ми просто будемо вимирати. І в силу своєї депопуляції українців, тобто ми будемо просто зникати з карти і слабшати в силу цього. Тому зараз сьогодні всі ключові країни світу, всі – Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, навіть сусідня Росія – плідно і витрачають величезні гроші саме на збільшення народжуваності і подовження здоров'я громадян. Це є насправді ключове для потужності будь-якої країни. Чому у нас так? Ні. Ну, я думаю, що це поразка і безумовно соціального блоку уряду, і самої Супрун, яка не користується особливою довірою в цьому уряді. До цього часу не обійняла посаду міністра, є виконуючою обов'язки. Тобто це, на жаль, це показує не дуже гарні пріоритети уряду. Якщо ми спробуємо розкласти, до прикладу, знаєте, це голосування сьогоднішнє, яке рано чи пізно все одно відбудеться по фракціях. Наприклад, візьмемо БПП. Там так само всередині фракції є, до прикладу, та сама група так званих єврооптимістів, тобто люди, які перебувають у коаліції, але фактично у внутрішній опозиції. Да. Мустафа Найєм, Сергій Лещенко, Світлана Заліщук тощо. Вони, як ідете, будуть голосувати за бюджет? Тому що, ну, якщо з більшістю БПП зрозуміло, то, до прикладу, з ними. Складно сказати, але їхня позиція буде невирішальною. Якщо в блоці Петра Порошенка сьогодні біля 140 народних депутатів, то навіть якщо проголосує 120, цього буде вистачати. І тому я думаю, що голосів сьогодні є достатньо. Бюджет, як і, на жаль, всі інші законопроекти в нашому парламенті, в парламенті, де відсутня формальна коаліція, тому що в блоці Петра Порошенка і Народному фронті немає спільно 226 голосів, але всі ці питання, в тому числі бюджет, вони приймаються в такому, знаєте, базарному
базарному типі. Тобто про них змовляються за спиною між лідерами фракцій. І тому всі зацікавлені брати участь в розподілі цього бюджету. Я не виключаю, що навіть якщо буде якась криза, буде не вистачати голосів, за нього можуть голосувати навіть найопозиційніші фракції. Ми повернемося до нашої розмови у студії. Зараз долучимо до нашого прямого ефіру Павло Унгуря, народний депутат України від фракції Народного фронту, з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Павле, доброго дня, чи чуєте нас? Так, да, вітаю вас, чую. Так. Розкажіть, будь ласка, от продовжили роботу, 246 народних депутатів проголосували за те, щоб працювати, допоки не ухвалять бюджет. Як гадаєте, знову буде вночі голосування, чи все ж таки дочекаємося ближче до вечора? Ну, ви знаєте, з урахуванням того, що до перерви нам вдалося проголосувати зміни до бюджетного кодексу, які є важливими для функціонування механізмів державного бюджету у 2018 році, у нас фактично залишився великий дійсно блок, який може забрати чималий час податковий кодекс, а потім ми можемо переходити до голосування власне закону про державний бюджет. Тому є велике сподівання, що це буде не вночі, це можливо буде вже ввечері. Я бачу, що для урядовців є таким десь азартом, щоб, зламавши традицію подачі бюджету не у вересні, спробувати зруйнувати ще одну традицію, власне, нічного голосування. Але життя покаже, тому... Є інформація в українській ЗМІ про те, що фракція БПП сьогодні зустрічалася із президентом, обговорювали саме питання бюджету, голосування за державний кошторис. Народний фронт збирався, якусь консолідовану позицію відробляв щодо цього голосування? Вчора ввечері відбулося засідання фракції, на яке було запрошено прем'єр-міністра України. Він відвідав фракцію, пояснив позицію свою і уряду по практично у всіх статтях як дохідної, так і видаткової частини. Після того було продовжено роботу парламентського комітету з питань бюджету. Ми вчора розглядали і бюджетний кодекс постатейно, і власне закон про державний бюджет. І фракція на основі двох зустрічей, двох процесів, тобто зустрічі наради з головою уряду, а також на основі висновки бюджетного комітету, має намір підтримати у другому читанні даний державний бюджет. Пане Павле, сьогодні у перерві були якісь наради бюджетного комітету? Засідали, збиралися представники саме цього комітету для того, щоб остаточно вирішити усі питання перед голосуванням? Ви знаєте, цього року процес на фінальній стадії, він дуже, достатньо спокійний. Це зумовлено тим, що ми почали опрацьовувати державний бюджет фактично, реально, з 16 вересня. 15-го уряд вніс, і 16-го ми, як депутати, усі депутати парламенту, зокрема і профільні комітети, почали опрацьовувати ці пропозиції. Ми їх готували і опрацьовували до 1 жовтня, потім комітет узагальнював і передавав на розгляд зали. Зала визначалася і голосувала за бюджетні висновки. Бюджетні висновки направлялися в уряд. Уряд опрацьовував ці бюджетні висновки і 1 грудня повернув назад у парламент вже законопроект готовий до другого читання. Отже, немає ніякої нервозності, і в обідню перерву, принаймні в перерву з 14 до 16, не було жодної потреби збирати ще одне засідання комітету, оскільки вчора було прийнято рішення майже одноголосно профільним комітетом, до якого входять фактично усі політичні сили. Чи буде на вечірньому засіданні прем'єр-міністр або інші представники уряду, тому що, згадуючи голосування за бюджет 2017 року, навіть президент приїздив у Раду для того, щоб, напевно, налаштувати депутатів на це голосування. Когось чекаєте сьогодні ввечері з Кабміну? Я впевнений, що в ложі уряду ми будемо бачити прем'єр-міністра України, який буде представляти бюджет особисто, а також Міністерство фінансів України. Стосовно участі голови держави, мені така інформація невідома. Думаю, що багато міністрів також будуть присутні на ложі уряду.
оскільки, ну, власне, це є коаліційний уряд, коаліційний бюджет, і коаліція сьогодні перед усім буде зацікавлена в голосуванні документу. Пане Павло, останнє буквально питання. Коли все ж таки ви сьогодні розраховуєте проголосувати? Ну от в перспективі ви в парламенті сьогодні працюєте, знаєте, там як ваші колеги збираються голосувати? Коли чекати голосування, як гадаєте? Давайте таким чином. Якщо податковий кодекс займе не більше 2 годин, то ми можемо голосувати бюджет в діапазоні з 18 до 20. Якщо на податковий кодекс піде більше часу, бо це теж дійсно великий і важливий документ, то тоді державний бюджет ми будемо розглядати десь після 20 години вечора. Але я думаю, що це буде 7 грудня. Дякую вам дуже за те, що ви знайшли час, долучилися до нашої розмови. Павло Унгурян, народний депутат України, представник фракції «Народний фронт», був з нами на прямому зв'язку телефоном. Власне, говорили про перспективи сьогодні ухвалення державного кошторису на 2018 рік. БПП, добре, ми з вами, пане Руслане, розібралися, що там певні внутрішня опозиція не стане ключовою у цьому голосуванні. «Народний фронт», от ми зараз почули, що збираються голосувати фракцію за державний бюджет, решта. Радикали. Всі будуть голосувати? Радикали, я думаю, що проголосують майже всі, можливо, за окремими виключеннями. «Воля народу», я думаю, буде страхувати, проголосує. Страхувати коаліцію на всякий раз. «Воля народу». Да, якщо буде, це такий в них таємний член коаліції, секрет Полішинеля. Але думаю, що буде голосувати частина і позафракційних депутатів. Думаю, 15-20 голосів знайдеться там. Окремі народні депутати можуть голосувати і «Самопоміч», і «Батьківщина», і «Самопоміч», так цікаво. «Батьківщина», сумніваюсь, думаю, що ні. А от «Самопоміч», «Опозиційний блок», там ще, я думаю, знайдуться депутати, які можуть проголосувати цей бюджет. Чому «Самопоміч»? Чому «Опозиційний блок»? Тому що це там така, є депутати, які фінансово зацікавлені в нормах цього бюджету. Ну, індивідуально я не можу, їх не хочу називати, може вони ще одумуються. Але є депутати, які отримують фінансування для своїх галузей, своїх підприємств. І, безумовно, вони зацікавлені в цьому голосуванні. Як гадаєте, чи прийде президент до парламенту сьогодні? Тому що, я ж кажу, повертаючись до досвіду минулого року, спершу такі розмови ходили серед журналістів у кулуарах парламенту, згодом фактично ми мали підтвердження, коли побачили представників його адміністрації. З великим рахунком потреби такої немає. Але якщо вийде свято, вийде перемога, то президент, думаю, може долучитися до цього святкування. Тобто, але потреби цьому немає. Це проблема уряду, питання уряду. І це зоряний час для Гройсмана, не для Порошенка. От, зоряний час для Гройсмана. Ми вже почули, що на засіданні Народного фронту, яке відбулося напередодні ввечері, Володимир Гройсман був присутній. Звичайно. Для того, щоб... Це нормальна практика. Так. Я багато років відпрацював в парламенті. В принципі, голова уряду зобов'язаний пройти всі фракції, навіть опозиційні, переконувати їх голосувати за бюджет. Як гадаєте, ходив Гройсман по інших фракціях? По усім не ходив. Не ходив. Але його ганці, я впевнений, що ходили по усім фракціям, шукали необхідні голоси. Як гадаєте, от зараз з огляду, до прикладу, на те, що наразі, як діє Володимир Гройсман, давайте згадаємо, що він був і на з'їзді Народного фронту так само, і певні колеги з БПП так само були на цьому з'їзді. Як гадаєте, Володимир Гройсман, він вибудовує якусь свою політику, якусь свою тактику? Бореться він за якісь дивіденди? І ну, чи набирає він собі, знаєте, якихось зараз плюсів? І якщо так, то навіщо? Безумовно. І ми бачимо навіть елементи такого відвертого і піару на мінімальній заробітній платі, на підвищенні пенсій, пенсійній реформі. Гройсман шукає свого пертя, шукає ґрунт під ногами, він шукає на що впертися. Адже він не хоче стати новим Яценюком. Він не хоче потім піти з уряду з 2% рейтингу, з величезними негативними відносставленням суспільства і за великим рахунком, на відміну від Яценюка, в нього немає політичної сили, на яку потім можна опиратися. Тому Гройсман, який прийшов в уряд, фактично голий і босий, прийшов з 3 міністрами, які займали лише непопулярний соціальний блок, сьогодні шукає різні точки опору. Для того, щоб повністю не залежати лише від Банкової, він опирається іноді на Народний фронт. За цей час, поки він був урядом, він в значній мірі розширив свої квоти, свою присутність. Сьогодні він де-факто контролює
Міністерства аграрної політики, тому що перший заступник – це його людина. Він посилив свій вплив на Державну фіскальну службу після ситуації з Насіровим по багатьом сферам. Тобто він став сильнішим і шукає ще точки опору. Але і про говорити про якийсь бунт чи там проти президента, проти президента, я думаю, не доводиться. Все ж таки він залежний повністю від президента. Не проти президента, а от ви сказали, що він не хоче стати другим Арсенієм Яценюком, а чи хоче стати він новим президентом? Чи свідчить його наразі манера його діяльності про те, що Володимир Борисович може замислюватися про президентські вибори 2019 році? А який полковник не мріє стати генералом? Але поки що сьогодні умов для цього у нього немає. Чому? Ні своєї політичної сили достатньо потужної, ні своїх достатньо потужних джерел фінансування, ні підтримки західних партнерів, ексклюзивної, яку має і президент, і Арсеній Петрович. Тобто цих всіх складових в цього немає, тому він вимушений знаходитись в тіні. Потенційно з часом, можливо, і для нього з'явиться поле для маневру і для певного якоїсь більш суверенної дії. Все ж таки на останніх місцевих виборах 2015 року партія Гройсмана окремо йшла на Вінниччині і там показувала хороші результати. А чи може якось Володимир Гройсман домовитися з тим самим Арсенієм Яценюком, якщо ми бачимо, що зараз він шукає підтримку Народного фронту? До прикладу... Може, а що Арсеній Петрович може запропонувати Гройсману? Ну, дивіться, до прикладу, Гройсман отримає президентське крісло. Ну і вже тоді він буде, скажімо так, винний Арсенію Яценюку, що його фактично Народний фронт пішов за іншим вождем. Я не думаю. Я думаю, що насправді сьогодні є щось пропонувати Гройсману тільки Юлії Тимошенко, в якої є рейтинги, відповідні перспективи перемогти. Але їй Гройсман, думаю, не цікавий. І між ними знаємо, який конфлікт. І є що запропонувати Гройсману президенту, чинному президенту, тобто якесь політичне майбутнє. Арсеній Петрович, думаю, сам йде йому знайти своє політичне майбутнє, тому. Це ситуативний баланс, намагання не залежати тільки від одного, тільки від Банкової, а балансувати міжнародним фронтом і Банковою своїми інтересами, інтересами фінансово-політичних груп інших, які неформально також присутні в уряді. Повернемося зараз до розмови. Долучимо до нашого прямого ефіру Костянтина Іщейкіна, народного депутата України від фракції «Блоку Петра Порошенка». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, доброго дня, чи чуєте нас? Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, пишуть українські ЗМІ про те, що сьогодні Петро Порошенко, президент України, збирав фракцію для погодження певної позиції щодо бюджету. Чи дійсно була зустріч фракції з президентом? Так, була зустріч фракції. Про бюджет йшлося? Так, і про бюджет, і про бюджетний кодекс. У фракції БПП є вже консолідована позиція щодо сьогоднішнього голосування? Так, є питання, які потребують додаткового обговорення. Сьогодні, представляючи бюджетний кодекс, я відповідав колегам по найбільш гострим запитанням стосовно фінансування закладів освіти першого-другого рівня, акредитації, реверсної дотації, стосовно правок екологічних, які були спрямовані на утримання ветлабораторій і інше. Приблизно такі ж самі вопроси, питання обговорювалися і на зустрічі з президентом, на якій також був присутній прем'єр-міністр, який давав свої коментарі. Пане Костянтине, менше 20 хвилин залишається до початку вечірнього пленарного засідання парламенту. Кого із представників Кабміну, як гадаєте, побачимо сьогодні у президії? Ну, напевно, мають бути всі представники уряду. Вчора, незважаючи на те, що комітет розглядав бюджет і кодекс майже до півчетвертого ранку, був присутній особисто міністр фінансів Олександр Данілюк, його заступник Сергій Марченко, багато представників Мінфіну. От. Перед тим були урядовці з інших міністерств, які відстоювали свої позиції. Чи відомо, чи йде мова про те, що президент так само може приїхати до парламенту з нагоду голосування бюджету на 2018? Ну, наразі такої інформації в мене немає. Чи відбудеться голосування сьогодні, і якщо відбудеться, то коли? Тому що, ну, згадуючи голосування торічне, то це було там близько 5 ранку. Має відбутися сьогодні.
теж можу прогнозувати, що воно має бути успішним, тому що бюджет, ми пам'ятаємо з вами, чи не вперше за новітню історію України розглядається вчасно. Всі депутатські фракції, окремі народні депутати могли вчасно з ними знайомитись, подати пропозиції, які комітет дійсно ретельно опрацьовував. Тому я просто не можу сказати, за який час ми все встигнемо, бо є дуже багато зауважень і побажань. Кожен народний депутат хоче, щоб його почули і висловити свою позицію в залі. Тому, можливо, трішечки затягнеться, але, зважаючи на те, що ми проголосували питання, щоб закривати засідання до розгляду бюджету, то переконаний, що ми сьогодні маємо це зробити. Пане Костянтине, дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашої розмови. Костянтин Нищейкін, народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка», був з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми говорили про бюджет, повертаємося до розмови у студії. Ну, от бачите, у коаліції досить оптимістичні настрої, що не затягнеться все до ранку, що проголосують ближче до опівночі. Нам підтвердили щойно, що дійсно була зустріч президента із фракцією «Блоку Петра Порошенка». Про що президент міг говорити на фракції, як гадаєте, це окрім формальностей щодо бюджету? Закликав голосувати передусім, мабуть. І все-таки, мабуть, присутність президента на фракції говорить про те, що не все було на фракції дуже добре. Що керівництво фракції, мабуть, прем'єра було недостатньо для вирішення внутрішніх суперечок фракції стосовно державного бюджету. І лише авторитет президента сьогодні, мабуть, якісь ці суперечки притишив і все ж таки підштовхнув депутатів голосувати за державний бюджет. Тому, я думаю, все не так просто, хоча загалом голоси знайдуться. Загалом участь президента в засіданні фракції, завжди участь президента в засіданні фракції перед голосуванням про закон про державний бюджет, це певна ознака певної кризи у фракції, в коаліції, що не все виходить і потрібно дійсно найбільш важковаговик, який має певні кризи трошки згладити. Ви знаєте, думала, що у вівторок розпочнуть взагалі ось цей бюджетний процес, і сам Андрій Парубій говорив про те, що на 5 грудня запланований якби початок цього усього процесу. А тоді завадили протести. Дійсно, тоді відбувалися усі ці і заслуховування силовиків, які слід за цим пішли. Так от, зараз ми повернемося до цього питання, до того питання, яке я хочу вам поставити. І ще зараз почуємо, що сам президент говорив щодо державного кошторису на 2018 рік. Власне, у бюджеті на 2018 на армію передбачено 86 мільярдів гривень. Це майже на 25% більше, ніж поточного року. П'яту частину бюджету буде використано на озброєння та військову техніку, що на 34% більше, ніж цьогоріч. Можемо послухати слова Петра Порошенка. Завтра, я сподіваюся, Верховна Рада буде голосувати бюджет на 2018 рік. І на армію в цьому бюджеті передбачено 86 мільярдів гривень. 86 мільярдів. Чи могли коли-небудь про це мріяти українські воїни? І це на 25% більше, ніж в поточному 2017 році. П'яту частину бюджету буде використано на озброєння, на військову техніку. І це на 34% більше, ніж цьогоріч. Пане Руслане, вас такі цифри обнадіюють? Ну, безумовно, потрібно збільшити фінансування Збройних сил, особливо, що стосується високих технологій, військово-промислового комплексу. Але ці цифри, вони насправді не є чимось проривним. Тому що ці цифри приблизно такі ж самі, які були в Україні в 2013 році, в доларовому еквіваленті. Оцих 86 мільярдів, якщо їх, це приблизно 3 мільярди доларів. А бюджет Збройних сил України в 2013 році був якраз біля десь 25-30 мільярдів гривень, але по курсу 8, тобто тих самих вже 3 мільярди. При цьому за цей час армія суттєво зросла, чисельно зросла. За цей час армія веде бойові дії і знаходиться в обороні з боку Криму, тому і однозначно, що її витрати збільшилися. Тому ці цифри, мені здається, поки що вони дуже далекі від того навантаження, яке армія на собі несе. І вони не такі радужні, не є таким проривом, який нашим політикам хочеться продемонструвати. Повертаючись до того питання, яке я хотіла вам поставити,
бюджет. У вівторок не відбулося початку бюджетного процесу через те, що відбулося в центрі столиці, через ситуацію довкола Міхіла Саакашвілі. Сьогодні ось ці протестні настрої, вони якось можуть всередині парламенту вплинути на голосування чи поза ним? Якісь вони матимуть відбиток на сьогоднішньому робочому дні народних депутатів? Думаю, що критичного відбитку вони не матимуть. Була певна криза сьогодні вночі, яка виникла передусім через протистояння між НАБУ і Генеральною прокуратурою України, цілою низкою дуже різких заяв з боку наших західних партнерів, Сполучені Штати Америки, ЄС, МВФ різко виступили проти будь-яких тисків і обмеження діяльності НАБУ. І якби ця криза сьогодні вночі не була вирішена, то я впевнений, що сьогодні була б проблема у парламенті, що могли б бути проблема з голосами. Тому ця політична криза могла перекинутися і на парламент, тому що наші західні партнери впливають на український парламент, скажімо так. Але оскільки поки що це питання вдалося зняти, так само як запланований законопроект такий про смерть НАБУ, як його називають в народі, то я думаю, що поки що ці всі політичні перипетії і протест на вулицях, і криза навколо НАБУ, правоохоронних органів, вони не повпливатимуть на бюджет. Тим паче, наші ж політики живуть подвійним життям завжди. Знаєте, бізнес то бізнес, бізнес as usual, а політика то політику, і незважаючи на всі свої політичні конфлікти, вони можуть дуже дружно голосувати за нарізання цього бюджетного пирога. Знаєте, ще трохи раніше заговорили про те, що крісло під головою антикорупційного комітету Єгором Соболєм хитається. Напередодні саме антикорупційний комітет проголосував за його зняття з цієї посади. Як гадаєте, це знову ж таки якісь певні політичні домовленості, тому що говорили про депутата пана Попова з радикальної партії, що його хочуть поставити на це, з радикальної фракції на це місце. Чи це все ж таки пану Єгору Соболєву, от ті його підтримка тих його протестів, його фактично співпраця в певний час з Міхілом Саакашвілі, він потім відмежувався, але все ж таки він був під Радою на цих усіх протестних акціях. Це відсторонення його від цієї посади, воно пов'язано із внутрішньополітичними моментами, чи саме із його позицією щодо цих акцій протесту? Я думаю, тут дві складові. Перша складова – це боротьба за контроль над НАБУ. Крісло голови антикорупційного комітету парламенту відкриває дорогу до обрання аудитора НАБУ, а відповідно до закону про НАБУ, аудитор, фактично висновки аудитору відкривають дорогу до зміни керівника НАБУ. Тобто це насправді боротьба така і далі, подальше протистояння навколо НАБУ. І друга складова, знаєте, що об'єднує от Мустафу Найєма, Світлану Заліщук, Сергія Лєщенка, Саакашвілі, Єгора Соболєва. Оце об'єднує, це ті люди, які в свій час для влади були таким собі, знаєте, фіговим лістком. Це ті люди, які робили образ влади більш демократичним. Говорили, дивіться, от у нас є реформатор запрошений, от у нас є внутрішня опозиція, яка має іншу точку зору, ліберальна, проєвропейська. А сьогодні складається враження, що ці люди перестали бути потрібними. Вже не потрібна їхня маскувальна роль, їм вже не потрібно прикривати причинні місця влади. Тобто, і сьогодні цих людей на них серйозно тиснуть. Ми бачимо ситуацію з Єгором Соболєвим, ми бачимо ситуацію з закликом до Найєма і всіх інших депутатів відмовитися від мандата. Тобто, ми бачимо такі ціленаправлені тиски, ціленаправлене згортання цієї прозахідної ліберальної групи в українській владі. Для мене це погана тенденція. Тим паче, за великим рахунком, вони особливої проблеми для влади не складали, але були хоча б якимось джерелом інформації, вкрай необхідним для суспільства. Дивіться, якщо, до прикладу, сам антикорупційний комітет проголосував за це, що має проголосувати парламент. І сьогодні так само на вечірньому засіданні Верховної Ради може постати питання про голосування. Планується, що дійсно за це сьогодні будуть голосувати народні депутати. Чи знайдеться підтримка у залі? Думаю, що знайдеться, тому що відставку Єгора Соболєва підтримує не тільки члени коаліції. Очевидно, я думаю, його підтримують інші опоненти Єгора, і Самопоміч, і опозиційний блок, і багато і сателітних груп всередині парламенту до влади, та ж сама Воля народу і всі інші. Тому я думаю, що, на жаль, голосів за цю відставку знайдеться, але, в принципі, це негативно вплине, мені здається, на боротьбу з корупцією в Україні, і, безумовно, це матиме наслідки, міжнародні наслідки. За наші західні партнери будуть ще більш обережні, ще з більшою недовірою ставитись до України. Пане Руслане, і дуже коротко, ваш прогноз, коли сьогодні проголосують за бюджет? Думаю, так о годині з 8 до 12 години все ж таки проголосують за державний бюджет, і голосів буде так з запасом. Не 226. І голосів буде десь 240-280 в цьому діапазоні.
Що ж, будемо слідкувати і ми за бюджетним процесом. Я дуже дякую вам, пане Руслане, за розмову. Руслан Бортник, політолог, був гостем цієї ефірної години. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що сьогодні відбувається у стінах парламенту. Нагадаю, що сьогодні народні депутати мають проголосувати за державний кошторис на 2018 рік. Звичайно, усі подробиці, усе, що відбуватиметься у стінах парламенту, дізнаєтеся у прямому ефірі телеканалу АТР за 5 хвилин. Безпосередньо ефір продовжить Заман. Ми вже зовсім скоро повернемося до цієї студії. Дякую, що залишаєтеся з нами і не перемикайтеся.